завжди принесення духовна жертва тіла крові Христа. Час неї молимо, щоб Господь через свої причисті дари благословив, освятив тих всіх, що мають. По-перше, місце дивиться в сородині, так, тому що світ живе літургія, каже про це світ всі. А потім і тих, хто приймає святе, це оновлення людського єства і тілюєш. Що стосується літургії, то вона така тематична, вона завжди одна, вона на добро, на спасіння, ну, якщо так можна простими словами сказати. На сьогодні наша літургія, звичайно, що посвячена в честь Святого Миколая, що просто. І ми згадуємо з вами сили оборони України, а особливо охорони сили. Ми будемо молити за них, щоб їм там було легше, щоб Господь їх берів, зберігав і захисників, щоб скоріше запанував мир і скоріше була наша українська перемога. Премудрість, так Богоможного!